Головне управління ДСНС України у Черкаській області на своїй сторінці у Фейсбук повідомило про те, що 12 січня до Центру управління в надзвичайних ситуаціях надійшло повідомлення про те, що на річці Дніпро біля села Кадена Гора під час риболовлі під лід провалилася людина. На місце події прибули фахівці відділення пошукових водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення, які дістали тіло загиблого та транспортували до берега. А на сторінці обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф надали більш детальну інформацію. Пригода сталася із 5 жителями Сміли. Медики були змушені констатувати смерть чоловіка приблизно 60 років, яка сталася у результаті переохолодження. Ще 2 чоловіків 73 та 59 років медики оглянули в автівці швидкої. Там вони і відігрілися. Від госпіталізації до лікувального закладу рибалки відмовилися. Медики та рятувальники закликають мешканців області дотримуватися правил безпеки під час перебування на тонкій кризі, а також застерігають від небезпеки, яку таїть у собі перебування на льоду відкритих водойм. Без нагальної потреби краще відмовтеся від виходу на лід водойм взагалі. Якщо вам все ж необхідно це зробити, то слід дотримуватись правил безпеки і пам'ятати, що легковажне ставлення до цих правил у багатьох випадках закінчується трагічно. Трагедією можуть обернутися і зусилля тих, хто поспішає рятувати людину, яка провалилася під лід. Бережіть себе та своїх близьких.